Сьогодні Україна змінюється, хоч і тернистим важким шляхом. Поступово люди прокидаються від національного анабіозу і займають активну громадську позицію. Але досить часто, аби відстояти свої права чи донести свою позицію владі, простим українцям не вистачає ні сил, ні інформації. Днями у Кривому Розі відкрилася вже третя громадська приймальня за адресою проспект Гагаріна, 59, де кожен, хто хоче щось змінити в своїй країні, своєму місті, зможе і проконсультуватися, і знайти підтримку. Громадське об'єднання «Самопоміч» і громадська приймальня не заполітизовані. І головна мета організаторів – допомагати людям. В рамках «Самопомочі» в країні понад 300 таких приймалень. Ми займаємося первинною юридичною допомогою, якщо у людини проблеми з державою, з владою і так далі. Хоча громадяни, вони є держава, але їм треба це донести, що вони є носієм влади. І свої питання вони повинні вирішувати самі добиватися цього успіху. Ми, думаємо, будемо їм в цьому допомагати. У нас дуже фахові юристи, і в цьому направленні ми будемо працювати. Позитивний досвід подібних приймалень перейняли у львів'ян і запроваджують повсюди. Народні депутати, у яких саме триває тиждень роботи з виборцями, кажуть, найбільше люди переймаються якнайшвидшим припиненням війни. Для цього, вважає Олександр Данченко, необхідно збудувати сильну країну. А це справа кожного з нас. І потрібно бути особливо відповідальними напередодні виборів до органів місцевого самоврядування. На цих виборах потрібно було вибрати нових людей. Не потрібно було дивитися на телебачення, на бігборди. Потрібно було роздрукувати біографію кожного кандидата в народні депутати, якщо він був вже при владі, або хоч один рік, викреслити його просто. Вони всі були при владі, вони нічого не зробили. Оце був би перший етап справжньої люстрації. Верховна Рада і Кабінет міністрів були б інші, якби у Верховній Раді хоча б 150 депутатів були нових іншої формації. Я не кажу, що це 150 депутатів повинні були бути від «Самопомічі». Кожному своє. Окрім нових облич у владі, необхідні й нові механізми співпраці із суспільством. Аби кожен крок депутата чи відомства був публічним та відкритим, вважає народний депутат Павло Кишкар. Ніякої таємниці в тому, скільки платить міська рада за фарбу, чи за метр дороги, чи за, не знаю, якісь послуги, які вона отримує, немає. Тут немає державної таємниці. А для відкритості влади, для успішності мера, перш за все, дуже важливо бути постійно на зв'язку і постійно давати людям сигнал, що я не ворую, я витрачаю ваші гроші чесно. Я вважаю, що це реальний крок для подолання корупції. Жодна людина не захоче ворувати там, де буде одразу зрозуміло, що ти вкрав. Через 2 секунди після того, як ця платіжка буде вивісена до людей. Павло Кишкар пропонує ініціативним та небайдужим громадянам завітати до приймалень «Самопомочі» та пропонувати свої ідеї та бачення України нової формації.